В акції на підтримку української мови та професорки Львівської політехніки Ірини Фаріон взяла участь тернополянка Наталія Музичук. Нас 10 років гноблять, б'ють, а ми маємо мовчати і толерувати російські мови. Наші вояки російськомовні, вони потребують нашої підтримки і поваги, але вони стали російськомовними не за власного бажання. Їх століттями, їхніх предків, пращурів плюндурували, ставили на коліна, тому вони розмовляють російською. Біля корпусу Львівської політехніки, окрім тих, хто підтримує Ірину Фаріон, зібралися і ті, хто проти її висловлювань та за її звільнення. Михайло – студент Львівської політехніки. Каже, з позицією Ірини Фаріон не погоджується. Важка ситуація в країні, але доходити до прямої критики військових – це не є нормально. Навіть вона порушила конституційне право. Свобода однієї людини закінчиться там, де починається свобода іншої. Учасники акції прийняли звернення, яке адресували керівництву Львівської політехніки, Кабінету міністрів та Верховної Ради України, а також Міністерству внутрішніх справ та Службі безпеки України. Вимагаємо відновити на посаді професора кафедри української мови Національного університету Фаріон Ірину Дмитрівну. Розслідувати ймовірне втручання в діяльність Національного університету Львівська політехніка, очільника Міністерства освіти і наук Лісового та уповноваженого з Верховної Ради з прав людини Любінця. Звернення на підтримку української мови готують і депутати Тернопільської облради. Його планують прийняти на найближчому засіданні сесії, розповів голова депутатської комісії з питань законності Олег Сиротюк. В умовах, коли на нашій землі ворог, який не дає собі ради там під Авдіївкою, інших місцях, але успішно контратакує українську ідею, українську державу по тилових областях, зокрема у Львові. Ми отримали такий інформаційний, певний, негативний флешмоб. Чи він перетвориться в якісь реальні кроки, ми не знаємо. Але однозначно, що ми захистимо українську мову, ми захистимо Ірину Фаріон. Я думаю, що цього тижня ми, по-перше, побачимо, що буде оприлюднено з офіційних документів. І однозначно, я думаю, що не тільки Тернопільська обласна рада, а й інші місцеві ради Тернопільщини відреагують на це питання своїми заявами, своїми рішеннями. Ситуацію, яка викликала суспільний резонанс, прокоментував тернопільський українознавець Олег Герман. В державі незалежності було скільки принижень української мови з боку викладачів, з боку будь-кого. От той же ж випадок про дніпропетровську дівчинку, яка не могла себе утвердити в тому, що їй професор сказала, або розмовляй російською, або їдь до свого Львова. І в результаті зараз накипіло в душі настільки протест людей, для яких ця мова рідна, що закономірні моменти, які виникають у бажанні і в потребі підтримати. Мова потребує захисту на державному рівні, каже Олег Герман. Виходить, що ситуація в захисті мови виступають тільки люди, де яких це болить, а державні установи, міністерства, відповідні органи і так абсолютно не реагують. Закон про мову абсолютно не виконується. Як повідомили кореспонденти Суспільного зі Львова, вони телефонували до керівниці Центру комунікації Львівської політехніки Наталії Павлишин, аби отримати коментарі від адміністрації університету. Проте ніхто ситуацію не прокоментував. Любов Гадомська, Андрій Бодак, Андрій Міт, Суспільне новини, Тернопіль.